Вітаю! Тема сьогоднішньої нашої програми – «Як навчити дитину вчитися». Адже навчання в школі – один з найбільш складних і відповідальних моментів в житті дітей. Змінюється усе їх життя, усе підкорюється навчанню, школі, шкільним справам і турботам. Це дуже важливий період передусім тому, що школа з перших же днів ставить перед учнем цілий ряд завдань. Навряд чи можна зустріти таку дитину, яка не хотіла б скоріше стати першокласником. Але з часом вогник дитячої цікавості гасне в очах дитини. І потім вже в школу його батькам доводиться відправляти чи не насильно, пускаючи в хід весь доступний арсенал впливу. Від обіцянки купити новий велосипед до погроз скористатися батьківським ременем. І те, і інше, безумовно, має ефект. От тільки він короткочасний і не радує ні батьків, ні дітей. Знання не отримані, стимулу вчитись немає, а час іде. Що ж робити, щоб прищепити дитині бажання вчитися? Ось що говорять фахівці. Що означає вміти вчитися? Взагалі, якщо говорити про вміння вчитися, то психологічними передумовами цього є те, що сформовано в дитини ще в дошкільному віці. По-перше, це вміння розуміти, сприймати інформацію, яку надає вчитель, і виконувати ті завдання, які дає вчитель. Це говорить про те, тобто такі вміння формуються завдяки розвитку пізнавальних психічних процесів. Ті, про які ми говоримо, це пам'ять, увага і мислення дитини. Якщо вони вже започатковано сформовані в дошкільному віці, то в шкільному вже в першому класі продовжує дитина їх використовувати для виконання завдань навчальної діяльності. По-друге, це вміння розуміти і виконувати визначений вчителем спосіб дій. Тобто, як вчитель пояснює, так я розумію і його виконую те завдання, яке мені потрібно. Знову ж таки, тут працює увага, пам'ять і мислення. Також вміння підпорядковувати свої дії тим завданням, які надає вчитель. Тобто, вміння регулювати «хочу» і «потрібно». Це те, що дитина починає розуміти і вчитися виконувати в останньому році дошкільного закладу і в першому класі. Я розумію, чому мені це потрібно. Навіщо дітям навчатись? Щоб вони були дуже розумні, щоб нічого там не робили, якісь гадості такі. Щоб вони знали всякі букви і цифри, щоб вони все вміли. А для чого їм це вміти? Бо коли я виросту, якщо вони не будуть нічого знати, то їх будуть називати ледащими. Щоб все читати, і по дорослим треба, щоб бути розумним. Щоб бути розумним. А ми ще бути розумним? Щоб всього знати, всього на світі знати. Щоб вони були розумні. Для того, щоб мати розум, для того, щоб нічого не забувати, бо якщо забудуть, то можна зробити шкоду. Як ти думаєш, навіщо дітям навчатись? Щоб мати розум. А для чого мати? Щоб нічого не забувати, щоб мати розум, щоб все знати, щоб писати, читати. Щоб вони читали. А навіщо їм читати? Щоб вони змогли все таке читати, все розуміти. Також обов'язково вміння розуміти результати своїх дій. Тобто те, що я зробив, те мені потрібно. Досить часто батьки і вчителі, а також однолітки орієнтують дитину не на процес навчання, а на результат, тобто на хорошу оцінку. І часто, потрапляючи у перший клас, дитина досить швидко
переходить з ситуації ейфорії від того, що це зміна соціального середовища, що це школа, що це такі гарні спогади про 1 вересня. І коли відбувається ситуація оцінювання, а вона відбувається тоді, коли вчитель починає когось хвалити, то деякі діти починають відчувати значення оцінки для їхньої успішної діяльності в навчальному середовищі. Відповідно, кого хвалять, той хороший, кого не хвалять, той поганий. Таким чином формується оцінювання дитиною самої себе. І відповідно, це також впливає на той результат навчальної діяльності, до якого прагне дитина, на те, чого вона хоче від навчання в школі. Отже, що потрібно знати батькам для того, щоб допомогти своїй дитині навчатися в школі? Ну, батькам взагалі потрібно знати про те, що в кожної людини, і в дитини, і в людини є така маленька кнопочка. Ця кнопочка є в дитини. Якщо її знайти, то вона буде і вчитися, і сприймати матеріал, і самовдосконалюватись, і прагнути до отримання нових знань. І завданням батьків і вчителів у школі є віднайти ту кнопочку. Ця кнопочка в психології називається мотивацією. Те, для чого я відвідую школу. В першу чергу батькам необхідно підтримувати дитину в тому, що нового вона отримує у школі. Якщо мова йде про підтримку, то це не означає те, що батьки повинні виконувати замість дитини її домашні завдання. Тому що часто відбувається ситуація, що оцінки за домашні завдання перевищують оцінки, які дитина отримує безпосередньо на уроках. І це говорить, і часто батьки якраз, вони сварять дитину за те, ну невже, якщо я стою тебе над головою, ти виконуєш завдання правильно і добре, а в школі мене немає і ти виконуєш погано. Це може свідчити якраз про те, що дитина, допомога батьків не завжди йде на користь дитині. По-друге, це те, що не потрібно заставляти дитину робити уроки пізно ввечері. Час виконання домашніх завдань треба обмежувати, воно має мати обов'язково певний свій час і, як правило, за режимом не повинно закінчуватись пізніше 9-ї години вечора, адже дитині необхідно відпочити. Досить важливим є заохочення дитини до навчання власним інтересом. В першу чергу це зацікавлення у тому, що відбувається в дитини в школі, як вона проводить свій день, які нові знання дитина отримала. І такий інтерес батьків в першу чергу заохочує дитину до того, щоб отримати нові знання і поділитися ними з батьками у домашній атмосфері. То як же ж правильно батькам запитати в дитини, як в неї пройшов день в школі, щоб дитина дійсно розказала правду і розкрилась перед ними? Дійсно, часто батьки, зустрічаючи дитину зі школи, задають їй питання, як у тебе справи в школі? І дитина, як правило, відповідає нормально, добре, або взагалі мовчить і не відповідає на це питання. Тому батькам важливо запитувати дитину в цікавій для дитини формі. Зокрема, що хорошого в тебе відбулося у школі? Або, можливо, що поганого було сьогодні в школі? Над чим сміявся ти сьогодні в школі? З ким би ти хотів сидіти, якби в тебе була така можливість? Або з ким би ти не хотів сидіти? І чому? Це дає батькам інформацію про те, які взаємостосунки в дитини у школі з її однокласниками. Адже якщо ми говоримо про те, що дитина приходить в школу вчитися, то ми зазвичай маємо на увазі те, що вона приходить читати, писати або рахувати. І ми не звертаємо увагу на те, що дитина щось відчуває у школі, щось переживає у школі. Для неї важлива вона сама, її переживання і оцінка нею самої себе, а також свого статусу у класі, а також у взаємостосунках зі вчителем. Тому такі питання дозволять
батькам отримати інформацію в такій незвичайній формі про те, що відбувається в школі. Ще такі питання можуть бути. Якби прилетіли інопланетяни, то як ти думаєш, кого би вони забрали з твоїх однокласників? На чим ви сміялися сьогодні в школі? Яке слово найчастіше повторював сьогодні вчитель? Що було незвичайного у школі? Що нового ти взнав в школі? Або що би ти не хотів робити у школі? Або чим би ти хотів займатися в школі? А що тобі більш за все подобається робити в школі? Писати. На прогулянку ходити. Мені подобається вчитись. Писати. Малювати, писати. І викладати паличками, скільки язичків було. А чим ти більш за все любиш займатися в школі? Танцями. Я люблю малювати і писати. Що ти більш за все любиш робити в школі? Я люблю малювати красками, вчитися. Мені займатися всім подобається. Ще один важливий елемент того, як допомогти дитині вчитися і як зберегти її мотивацію до навчання, це є власний приклад батьків. Якщо дитина бачить, що батьки цікавляться новою інформацією, дістають нових знань, самі навчаються і прагнуть до нового, дитина буде брати приклад з власних батьків, тому що вона бачить такі позитивний приклад у власній сім'ї і буде орієнтована не на оцінку, а на сам процес отримання нових знань. Ну і обов'язковою умовою, порадою для батьків, ні в якому разі не кричати і не бити дитину, коли вона чогось не розуміє. Краще все-таки їй спробувати допомогти самому, пояснити самому. Або, можливо, звернутися за порадою до когось іншого, зокрема до вчителів, які навчають дитину. А якщо, наприклад, дитина взагалі не хоче навчатися у школі, що робити батькам? Якщо дитина не хоче навчатися у школі, то в першу чергу необхідно з'ясувати причини, чому це так відбулося. В першу чергу це може бути пов'язано з тим, що дитина не встигає вчитися. Тобто в неї немає можливості сприймати той матеріал, який подає вчитель. Це може говорити про те, що в неї недостатньо розвинуті і сформовані психічні пізнавальні процеси, зокрема мислення, пам'ять і увага. Причинами недостатнього розвитку цих важливих процесів у навчальній діяльності може бути багато. Це може бути те, що дитина недостатньо отримала знань у дошкільному віці потрібних. Тут можуть бути питання, пов'язані з патологіями, але це все вже завдання психолога, який може відповідно до виявлення причини сформувати індивідуальну програму психолого-педагогічної корекції і допомогти дитині наздогнати те, що відбуває, те, чого вона не встигає у школі. Другою причиною може бути те, що дитина дуже добре вчиться, і вона досить швидко засвоює матеріал, той, який іншим дітям більше часу потребує для засвоєння. Тому їй стає скучно в школі. Вона не знає, куди себе діти, і таким чином в неї також може пропасти інтерес до навчання. Ще однією причиною є емоційне і фізичне перевантаження дитини. Батьки, як люблячі мами і тата, хочуть розвинути всебічно свою дитину і віддають її, окрім школи, вона ще відвідує різноманітні секції, різноманітні гуртки. І таким чином, на думку батьків, вона всебічно розвивається. Таке перевантаження може призвести до того, що в дитини відбувається зниження розумової активності, і вона просто, їй важко все це сприймати і важко вчитися. Тому і успішність в неї може падати. Також причинами зниження
шкільної успішності може бути ще і негативний емоційний стан дитини, пов'язаний зі стресовою ситуацією у сім'ї. Звичайно, дитина досить швидко сприймає те, що відбувається навколо неї, досить важко це переживає, і це їй заважає навчатися, адже в сім'ї вона не відчуває підтримки, розуміння, любові і тепла, і тому це також впливає на зниження успішності у школі. Отже, то що потрібно знати батькам для того, щоб допомогти своїй дитині навчатись у школі? В першу чергу необхідно пам'ятати про те, що немає в світі дітей, які приходять у школу, щоб погано вчитися. Усі діти приходять в школу, щоб гарно вчитися, щоб їх любили, щоб їх підтримували і щоб вірили в їхні сили. Вони приходять здобувати знання. Вони приходять, щоб стати особистістю. Діти, що звикли до критики, вчаться засуджувати. Діти, що виховані у ворожості, знають, як карати. Діти, що виросли у насмішках, стають несміливими і невпевненими. Ті, кого часто соромили, з провиною нероздільні. Ті, хто вихований у терпимості, засвоюють науку терпимості. Виховані підтримуючим словом, вміють вірити у себе. Діти, що зростали у похвалі, вміють бачити хороше. Діти, що виховані справедливістю, вміють довіряти. Діти, виховані підбодрюванням, живуть з собою в мирі. Одарені дружбою, душевним теплом, знаходять у мирі любов. Щоб зберегти у дитини бажання вчитися, прагнення до знань необхідно навчити його добре вчитись самому. І надаючи школяру допомогу, батьки не повинні забувати, що головне все-таки не в тому, щоб здолати ту або іншу трудність, а в тому, щоб на прикладі кожного окремого випадку показати дитині, як потрібно долати труднощі у навчанні і привчати дітей до самостійності. Успіхів вам і гарних оцінок вашим дітям! До зустрічі!